На понад 10 сантиметрів щогодини відходить вода у Запоріжжі. За добу нижній б'єв Дніпра обмілів на 2 метри 80 сантиметрів. Про це сказав голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Верхній б'єв знаходиться в нормі. Забор води якраз по місту Запоріжжя знаходиться по верхньому б'єфу. Село Беленьке, яке може бути без води. Але станом на сьогодні вода є. Вчора якраз проводили і дивилися з приводу заглиблення труби, з якої береться з Дніпра і труби, де береться вода. Маємо намір у разі необхідності ще поглибити її десь на 15-30 метрів. Багатоповерхівки, які знаходяться, це близько 600 людей, які можуть залишитись без води. З цього приводу в Білинківській громаді у нас є водовоз, який може вже забезпечити, плюс ми забезпечили ємностями. За словами Юрія Малашка, на тимчасово окупованих територіях області для водозабезпечення використовують альтернативні джерела. У Бордянську – це водосховище, в Мелітополі – свердловини. Якщо говорити по Каховському водосховищу, то в деяких місцях до середини водосховища можна дійти вже ногами. Вода відійшла, якщо не тільки по Дніпрорудному і по туди далі. Це і Енергодар трошки відійшла вода, в тому числі Дніпрорудне, і по нашій всій території. Є скважини, які зараз у нас на теперішній час, як і в інших, в таких місцях Дніпрорудне, в Енергодарі, які працюють, і поки вода в скважинах у нас є. Поливати городину та поля питною водою заборонено. Це може негативно вплинути на врожай, каже Юрій Малашко. За попередніми підрахунками обласного департаменту агропромислового розвитку, через спад рівня води втрати можуть сягнути 400 мільйонів гривень.